Слов'янськ сумує 27 жовтня перестало бутися серце Галини Васильівни Батури. Галина Васильівна відомий у місті працівник торгівлі. Після закінчення Донецького інституту торгівлі довгі роки працювала в міському управлінні торгівлі нашого міста. За багаторічну працю Галина Батура неодноразово нагороджувалася відзнаками та грамотами на рівні міста області. Та країни тривалий час Галина Васильівна працювала заступником начальника міського управління торгівлі з кадрів. Колеги кажуть про неї талановитий керівник, яка змогла згуртувати великий колектив. Згадують про неї з повагою та теплотою. Пам'ять про Галину Васильівну залишиться в серцях тих, хто її знав та любив. Галину Васильівну Батуру поховають завтра, 29 жовтня, у Слов'янську.